Українська економіка опинилась в надскладних умовах, через що підприємства та організації вимушено скорочують видатки, зокрема й на свої соціальні програми. А от Запорізьке акціонерне товариство «Мотор Січ» щосили намагається триматися і свій колективний договір, що, до речі, неодноразово визнавали кращим в області, виконує. Цього року українська промисловість зіткнулася з викликами, які раніше і уявити не могла. На тлі бойових дій, окупації та закриття бізнесу дуже важко утримувати промисловість, тим паче зберігати соціальні гарантії працівникам. Та запорізькому підприємству «Мотор Січ» неймовірними зусиллями це вдається. В цих непростих умовах колектив моторобудівників зміг згуртуватись і продовжив працювати. Людина, яка кожен день йде на роботу, а іноді під завивання сирен, відлуння вибухів, заслуговує поваги. Було проведено низку масових заходів, які нічим не відрізнялись від мирного часу. Це традиції нашого колективу. Традиційно до Дня захисту дітей та на 1 вересня відповідним категоріям сімей, чиї батьки працюють на підприємстві, була надана грошова допомога. Це близько 800 родин. А ще впродовж року на потреби працівників від профспілки було виділено більше 9 мільйонів гривень. Була оказана грошова допомога більше, як 3,5 тисячі працівників. Всім ветеранам підприємства, які стоять на обліку, теж була оказана матеріальна допомога. А під Новий рік традиційно близько 4 тисяч дітей моторобудівників отримали солодкі новорічні подарунки. Дуже якісні, завжди сладості там, діти завжди дуже довольні, як і взрослі. Ну, я вже працюю, це 14-й рік. Працююсь, робота нормально, постійно у нас виходить новогодні подарки. В тому році ми йшли в школу, нам теж виділили средства на закупку яких тетрадей. Самі ж працівники моторобудівного підприємства зазначають, в нинішніх умовах важко знайти стабільність. На нашому підприємстві дуже гарний колективний договір, який в нинішній час він виконується. Одне з найбільших підприємств в Україні, яке працює в такий важкий час, бо багато підприємств зараз не працюють. І «Мотор Січ» нас підтримує в цей час, виділяє нам і допомогу, і соціальну, і фінансову. І не забуває, також саме головне, що не забувають про наших дітей. Представники профспілкових комітетів в цехах та підрозділах завжди намагаються слідкувати за потребами працівників і реалізовувати позиції колективного договору в повній мірі. Ми намагаємось допомогти усім, виділяємо матеріальну допомогу, виділяємо, поощряємо людей, якщо вони гарно працюють. Ольга Батажок, наприклад, потребувала дороговартісного лікування і завдяки небайдужим людям та підприємству подолала недугу. Я просто хочу подякувати. В 2021 році я захворіла, це було таке тяжке захворювання, і мені насправді допомогли профспілка. Для підприємства «Мотор Січ» головним здобутком завжди були люди, зазначає голова профспілкового комітету. Незважаючи на виклики війни, колектив вдалося зберегти. Гарантії трудового договору виконуються, а це означає, в Україні є промисловий потенціал. Що готує нам рік прийдешній? А в мене на це запитання немає відповіді. Але є велике бажання, щоб в кожній родині моторобудівника, в кожній родині жителя міста Запоріжжя, в кожну родину цей рік 2023 приніс мир, злагоду і добробут.